до уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати! Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, 27. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, 27. Паспортний сервіс працює без вихідних. Довідки за телефоном 0800 301 200. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ. Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання, ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім вам про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Відкриття паспортного сервісу на Івано-Франківщині. Підсумки роботи за поточний рік та напрямки діяльності на наступний обговорили під час громадської ради міграційного відомства. Питання, які турбують громадян щодо діяльності Державної міграційної служби України. В Україні відкрився черговий паспортний центр з обслуговування громадян. Відтепер жителі Івано-Франківщини мають можливість пройти усі процедури оформлення документів і отримати закордонний паспорт швидко, комфортно та зручно. Уже в перші хвилини перебування в приміщенні паспортного центру ви відчуєте, що тут добре подбали про комфорт відвідувачів. Впадає в око європейський підхід до сервісу. У центрі працюють висококваліфіковані спеціалісти, які швидко та професійно проконсультують громадян з паспортно-міграційних питань. Тут упродовж усього декількох хвилин ви отримаєте будь-яку послугу з оформлення та видачі документів для виїзду за кордон на найвищому рівні. Це теж ще один крок до наближення тих послуг, які надаються на теренах краю України, з врахуванням тих стандартів, які є у Європейському Союзі, кращих світових стандартів. І ця робота стає все більш активною, тому що люди хочуть їхати, і не лише з метою праці, взагалі для ознайомлення з найближчими сусідами. Тому треба віддати належне тим працівникам, зокрема і керівнику державного підприємства, документ за створення такого центру. В умовах обмеженого фінансування управління Державної міграційної служби відчувало складнощі у створенні зручних умов для обслуговування громадян. Тож, допомога з боку державного підприємства «Документ», яке з 2011 року передано до сфери управління ДМС України, стала у добрій пригоді. Відтоді асортимент запропонованих послуг розширився, зросла і кількість відвідувачів. Потреба та, що покращити якість прийому громадян. Це перша мета і ціль, яка була, тому що в нашій області дуже багато виїжджаючих за кордон і бажаючих оформити закордонний паспорт. У нас на сьогоднішній день більше 50 тисяч звернень вже наших громадян, а це додаткове місце, яке сьогодні от ми відкриваємо, це робочі місця, по-перше, створення нових робочих місць і якісний прийом громадян. Тож нині, дбаючи про зручність відвідувачів, підприємство відкрило оновлений центр оформлення та видачі закордонних паспортів. Сюди щодня приходять близько сотні громадян. Саме головне, що цей центр розположений дуже в удобному місці в місті Івано-Франківську. Недалеко знаходиться железнодорожний вокзал, також автовокзал. Це дуже удобно для тих людей, які приїжджають. Вони без проблем знаходять нас. Люди почувствовали, що дійсно вони платять гроші за хороші условия приема. Я думаю, что удобно всем, кто пришел к нам, удобно остаться здесь у нас и оформить все документы. З'ясувавши, які послуги потрібні відвідувачу, працівники паспортного сервісу заповнять усі необхідні документи. Оновлений центр дає можливість громадянам у максимально комфортних і зручних умовах, без великих черг, отримати бажані документи. Мені дуже сподобалося, що приміщення знаходиться в центральній частині міста. Це досить зручно, досить гарне приміщення, привітний професійний персонал.
Мені сподобалось, швидко, зручно. Всі відносно невеликі кошти. Я думаю, що в кожному місті знадобився би такий центр. Чинне законодавство передбачає зручність та доступність послуг із надання міграційної консультації. Тож оновлений центр обслуговування громадян дає можливість забезпечити гарантовані законодавством права усім його відвідувачам. У центрі також працюють термінал та банк, тож оплатити послуги можна, не виходячи з приміщення. Тут у центрі клієнт може і сфотографуватися та підписати усі необхідні документи. У паспортному сервісі виготовляють терміновий закордонний паспорт за 10 днів і простий закордонний паспорт за 30. Паспортний сервіс Івано-Франківщини працює по вулиці Академіка Гнатюка, 29. Послуги для оформлення документів громадян надаються щодня, окрім неділі. До речі, у вересні цього року державне підприємство «Документ» виграло конкурс із надання супутніх послуг Державної міграційної служби України. Треба сказати, що ми під завершення 2013 року в Івано-Франківську відкрили черговий центр паспортного сервісу, який є програмою розвитку в нашій державі. І ми стали свідками про те, що швидко, якісно, надзвичайно економно, зроблено зусиллями самих же працівників державного підприємства «Документ», звичайно, з допомогою, з підтримки Державної міграційної служби, відкрито гарний центр обслуговування нашого населення. На сьогоднішній день цікава перспектива взагалі розширення і багатосторонності надання послуг державним підприємством «Документ». Ми бачимо, що є потреба велика в наданні таких послуг, як апостель, як візовий сервіс, як туристичний продукт, як страхування і надзвичайно багато інших видів, які потребують як супутніх послуг при наданні адміністративних послуг Державної міграційної служби. Напередодні Нового року відбулося засідання громадської ради при Державній міграційній службі України, у ході якої обговорили питання виконання окремих функцій ДМС, проблемні питання організації діяльності та шляхи поглиблення співпраці з представниками громадянського суспільства. На початку засідання членів громадської ради Державної міграційної служби ознайомили з підсумками роботи ДМС, зокрема, із виконання плану дій щодо лібералізації Європейським Союзом візового режиму для України, стану оформлення паспортних документів, реєстрації місця проживання. Не оминули громадські помічники міграційної служби і таке важливе питання, як протидія незаконній міграції. У контексті останньої теми представники громадськості підтримали прагнення ДМС збільшити свою чисельність на 1500 осіб з метою утворення підрозділів із протидії нелегальній міграції. Крім цього, на громадській раді обговорювалися перспективи створення єдиного державного демографічного реєстру та перехід українців на біометричні паспорти. На порядку денному також розглядали питання погодження плану громадських обговорень у 2014 році. Члени ради разом із керівництвом ДМС працюватимуть над підготовкою законопроєктів, що стосуються вдосконалення державного контролю у сфері міграційних процесів, додаткового захисту біженців та цілої низки відомостей нормативних актів. До кол-центру паспортного сервісу і надалі надходять численні дзвінки від громадян із питаннями щодо діяльності міграційного відомства. Тож ми продовжуємо рубрику програми «Запитання відповіді». Багато сімей із дітьми на новорічні та різдвяні свята планують відпочинок за кордоном. У деяких випадках для молодших членів родини потрібен дорослий закордонний паспорт громадянина України для виїзду за кордон. По відповідь із цього питання ми звернулися до фахівця. Закон передбачає можливість оформлення особам, дітям до 18 років паспорт громадянина України для виїзду за кордон у випадках виїзду до країн, які вимагають наявність проїзного документа, саме паспорту громадянина України для виїзду за кордон. Також у випадках, якщо такі вимоги є від відповідних міжнародних організацій стосовно наявності для перетину кордону саме паспорту громадянина України для виїзду за кордон. Якщо вам потрібна консультація щодо оформлення закордонного паспорту чи інших документів для виїзду за кордон, інформація відносно діяльності міграційного відомства, телефонуйте за безкоштовним номером 0800 301 200. Кол-центри завжди очікують на ваш дзвінок та готові надати фахову відповідь. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!